28 листопада до Смілянської служби порятунку 101 звернулася звернулась турбована жінка з повідомленням, що її 43-річний співмешканець пішов на Ердинське болото наловити ряски та не повернувся. Диспетчером ДСНС було відразу перенаправлено повідомлення до фахівців Смілянської пошуково-рятувальної водолазної групи комунально-водолазної рятувальної служби Черкаської обласної ради. Водолази одразу виїхали на місце події. Спочатку був знайдений човен, але в зв'язку з темрявою пошуки було призупинено до наступного дня. А вже 29 листопада за 2 кілометри від при. Тані біля АЗС бок об 11.50 водолази тіло чоловіка виявили під водою за допомогою спеціального спорядження, транспортували загиблого до берега та передали його правоохоронцям.